Вітаю, друзі! Сьогодні хочу вашій увазі запропонувати дуже смачний, недорогий рецепт приготування страви з млинців, яку ми готували раніше на свято. Зараз я часто готую просто так, тому що моїй родині подобається ця страва. Я надію, що і вам сподобається все просто і недорого. Починаю я з приготування млинців. До борошна додаю сіль, цукор. Сюди вбиваю яйця. Дивіться, я замішую зараз досить велику пропорцію, але частину млинців мої діти, поки я доходить діло до начинки, діти з'їдають. Тому ви можете враховувати, якщо ви будете готувати тільки з м'ясною начинкою млинці, не хочете залишати їх, щоб там поїсти з варенням, звичайно, робіть меншу порцію на третину. Додала яйця, олію, частину молока і перебиваю все за допомогою блендера. Коли вже в нас немає цих крупинок борошна, я додаю сюди решту молока. Коли все гарно перемішала, заливаю гарячою перекипяченою водою, окропом. Перемішую і можна пекти млинці. Завдяки тому, що млинці я заливаю гарячою водою, перший млинець ніколи не стає комом. Кожен млинець буде вдалим. Дуже рекомендую готувати саме за таким рецептом. Подивіться, яка велика кількість млинців у нас вийшла. Але третину, поки я зготувала начинку, діти з'їли з варенням. Тепер начинка. Для начинки я буду готувати лівер. Сьогодні у мене свине серце і свині легені. Я гарно очищаю, промиваю, вирізаю всі плівочки лишні. Знову таки промиваю і залишаю в холодній воді, щоб все простояло десь годину. Потім заливаю знову ж таки чистою водою і відварюю до готовності 1,5 години. Воду я, звичайно, підсолила, додала всі спеції, виймаю м'ясо з бульйону, даю йому трішки схолонути і пропускаю через м'ясорубку. Підготую засмажку до ліверу. Подрібнила одну цибулину і обсмажую на смальці, або ж можна замінити на олію. Потім цю цибульку, коли вона вже підзолотилась, я відправляю лівер, пропущений через м'ясорубку. Доводжу все до смаку, додала сіль, хмелі сунелі та перець. Це все гарно перемішую, скуштувала, мені вже все таке до смаку. Додаю для аромату шматочок вершкового масла і прекрасна начинка готова. Звичайно, цією начинкою дуже добре готувати і вареники, і картопляні пиріжки, і будь-які пиріжки. Тепер я цю всю масу пропускаю ще раз через м'ясорубку. Щоб не тратити час на те, що охолоджувалося, я відразу гарячим пропустила. І так намазувати на млинці буде дуже зручно. Змащую і скручую плотненькі млинці, ось такі кругленькі рулети. Раніше, я пам'ятаю, цю страву ще готувала і мама в селі. Ми складали ці всі млинці в таку колишню гусятницю, змащували маслом, робили заливку і запікали в печі. Я ж роблю вже ось такій формі, більш сучаснішій. Змастила також маслом вершковим, виклала всі млинці і роблю заливку. Для заливки я взяла яйця і вершки або ж сметана. Додала сіль, перемішую до однорідної маси і заливаю цим всім млинці. Якщо ви хочете, щоб у вас страва вийшла така, як пиріг, можете заливки взяти більше. Я ж цю заливку додаю лише для того, щоб млинці трималися кубки і в нас виходила така, як ніби запіканка. Випікаю я це все в духовці, розігрітій до 180 градусів 40 хвилин. Якщо бачите, що підгорає, можете і накрити фольгою. Через 40 хвилин дуже ароматна, смачна страва готова. Подивіться, як красиво це виглядає. Я коли готую до святкового столу, то моїм гостям дуже подобається. Із звичайного ліверу можна зробити смачну, красиву страву. До речі,
Коли млинці захолонуть, на наступний день можна нарізати такі рулетики і дуже гарно дивиться це як холодна закуска. Дуже рекомендую приготувати цю страву, вона така колишня, ще з мого дитинства, але ви знаєте, я часто люблю побалувати свою родину такою стравою з млинців. Ну а я буду надіятися, що цей відеорецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей, готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.